краеведы я їду, по всій дорозі видно. Красота. Я дивиться. Тут я стою біля таких зарослей. Велик. Велик мій поки що справляється. Слава Богу. Нормально. Без происшествий, без проколів. Їдемо стабільно. Десь примерно раз в час встаємо, віддихаємо, чуть-чуть поп'ємо водички і рухаємося далі. Загалом, от рука красна зробилась, не знаю, може мозоль завтра вилізе. Будем бачити. Треба перчатки вдівати. Все.